Здоров'я дітей – це те, чим найбільше переймаються батьки. Для них надзвичайно важливо, аби умови, в яких лікують їхніх чад, були комфортними та затишними. На жаль, цього не скажеш про окремі відділення Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Складається враження, що окрім турботи про дітей на словах, ніхто не переймається їхніми проблемами, а точніше умовами, в яких вони перебувають і проходять лікування. Аргумент один – відсутність належного фінансування з боку держави. Хоча, як гласить народна мудрість, хто хоче щось зробити, шукає можливості. Хто не хоче – причину. 3 місяці тому головним лікарем закладу призначили Андрія Артемовича. Є окремі, скажімо так, приміщення, які потребують нагального ремонту. На жаль, був такий час, коли, напевно, що зусилля попереднього керівництва трошки були обмежені. На сьогодні сподіваємося, що зі зміною керівника після призначення мене, не тому, що, скажімо, якийсь я особливий, але, можливо, за рахунок того, що я депутат міської ради, і є можливість активніше впливати на фінансування цього закладу, сподіваємося на те, що вдасться досягти більших результатів. За словами головного лікаря, сьогодні міська влада виділила на капітальний ремонт приміщень лікарні втричі більше коштів, ніж за 5 попередніх років загалом. Та є приміщення, які, скажімо, капітальний ремонт них проводився 20 років назад. Такі приміщення є. Є приміщення, які ремонтувалися зовсім недавно. Реальні потреби є досить великі, враховуючи те, що лікарня має не тільки стаціонар, який розміщений в 2 корпусах, але і має поліклінічні відділення. Це 6 поліклінічних відділень по всьому місту. Власне, після їх повного об'їзду, ознайомлення, я ознайомився повністю з всіма, не тільки працівниками, але і приміщеннями цього закладу. Можу сказати, що він потребує значних коштів. Треба сказати, що у частині приміщень лікарні, зокрема у відділеннях інтенсивної терапії та гематологічному, умови, у яких перебувають маленькі пацієнти, є цілком пристойними. Умови наразі влаштовують. Може, я не була просто в інших лікарнях, але ці умови мене влаштовують. У педіатричному відділенні номер 2 ми зіткнулися з проблемою, про яку вже йшлося в сюжеті. У палатах старі, як світ, ліжка і тумбочки. На вікнах облущена фарба, на стінах облуплена штукатурка, крани на умивальниках без голівок. Батьки пацієнтів дуже обережні у висловлюваннях, і їх можна зрозуміти. Хвилюються за дітей. Звичайно, умови. Я думаю, що для дітей було б краще. Я думаю, що таки б краще були умови. У 3-му педіатричному відділенні умови мало чим відрізняються. Хочеться, щоб були наші діти. Діти – це саме основне, що в нас є. І хочеться, щоб вони перебували в кращих умовах. Для того треба проводити ремонтні роботи. Я тут за відділенням 15 років. У нас проводились ремонти, але поточні ремонти. А капітального ремонту не проводилось. Галина Вікторівна провела нас у палати. Обновити все, новий ремонт, все свіже зробити. Було би добре, якби так зробили, звичайно. Тільки щоб влада мала можливості і сама була така, як має бути. Завідувач відділення каже, що причиною незадовільного стану приміщень є затікання даху. Позапрошлому році проводився ремонт, капітальний ремонт даху, тому що було затікання по стінах, а провівся капітальний ремонт. І тепер чекаємо на другий капітальний ремонт нашого приміщення. Заступник головного лікаря з лікувальної роботи Тетяна Томашівська запевнила. Ремонтні роботи робляться по мірі поступлення коштів. І я думаю, що ви побачили контрасти. Ті відділення, де ремонтні роботи зроблені, і ті відділення, де ремонтні роботи ще тільки плануються зробити. Але можу вас завірити, що за останні 2 місяці значні кошти поступили з міської ради. І я сподіваюся, що до кінця року ми їх і освоїмо. І наступного разу, коли ви до нас прийдете, ви побачите зовсім іншу картину.